Всім привіт! Ви на каналі Женя Тівішов. Сьогодні ми будемо робити кінетичний пісок. Наша Женя любить гратися кінетичним піском. І сьогодні ми будемо робити кінетичний пісок своїми руками. Так. Для цього нам треба ложка, вода, краситель, пісок і крохмаль. Начинаємо! Спочатку нам потрібно змішати сухі інгредієнти. Беремо пісочок. Пісочок? Прям? Так, висипаємо мисочку. Висипаємо весь? Для цього краще взяти білий пісок. Білий пісок. Ну, висипай. Так. Висипаємо. Висипаємо. Півтора стакана пісочку. Так. Тепер? Насипаємо туди крохмаль. Крохмаль. Ложечкою розмішуй. Розмішуємо. У нас какао получиться. Так, обережно. Акуратненько. Напевно, він буде такий великий, що я буду грати. Так. А давай. Так. Добре вимішуємо. До однорідної маси. Однорідна маса треба, щоб була. Пісок і крохмаль ми вимішали, а тепер нам потрібна водичка. Водичка. Добавляємо водичку в фарбник. Фарбник? Посипай трошечки туди. О, все хватить? О, тільки такі. Розмішуй ложечкою. Розфарбуємо воду. Розфарбуємо. Ух ти, дивіться, як будто сок. Оранжевий колір у нас вийшов. Так. Да. Тепер його наливаємо. Наливаємо сюди. Трошки туди мисочку. Ага. Наливаємо. Весь. Наливаємо весь. Уху! Вимішуй. Тара-тара-пара-пам. Пара-пара-пам. Стаканчик відсунь. Ла-ра-ла-ра-ла. Обережно. Я така не знаю. Розмішує. Я тісто мішу. Вимішує пісочок руками, мішає, місить. Він якийсь коричневий. Зараз розмішаємо, подивимося, що буде. Так. Така текстура, як будто пісок. Налили води дуже багато, і він застив, як печеньки. Печеньки будемо пекти з пісочку. Да. Дивіться, які в мене руки. Оранжеві руки від фарби. Ага. Намісила Женя цілу миску. Ну як там, вийшло в тебе? Да, треба ще чуть-чуть. Ну, покажи, що у нас там вийшло. Вже ліпиться таке. Схоже, так? Да, на кінетичний схоже. Пісочок. Так. Да. Працює цей рецепт? Угу. А ну, давай ліпи. Працює! Випробуємо ще один рецепт. Так. Беремо для цього соду. Соду. Фарбник. Фарбник. І гель для душа. Гель для душа. Беремо мисочку. Мисочку, насипаємо соду. Соду, соду, соду. Чуть-чуть соду. Насипай з коробочки. Що? Сип, ще сип. Ще? Скажи, це коли насипай. Сип. О, запах. О, все хватить? Хвать! Да? Насипай туди фарбник. Фарбник. Ого. Акуратно ручки. Я еле відмила руки. Ой, який сухий. І беремо гель для душа. Так. Наливати. Туди. Ух. Геть.
Може досить, якщо додамо ще трошки? Тепер розмішуй. Розмішуй ручки. Який класний! У мене все на руках. Руки сині. Ще додав? Що? Чи досить? Не знаю. Ну ти поки вимішуй, там побачимо. У нас такі голубенькі вийшли. Як хмарки. Як хмарки голубенькі. Як сніжочок. Ух ти! Це як плаття Ельзи. Так, розмішуємо. Дивіться! Сині лапки вже. Сніжний чоловік. Мішає, мішає, мішає. Такий гарненький у нас получився, класний, голубесенький. Ага, а в мене руки теж голубі. Краситель остався. Розмішуй, добре? Угу. Жені насвинячила себе по столі. Ну я ж тут... Бачите, мішаю. Я ж не бачу, що я роблю. Ну і випробуємо останній наш рецепт. Беремо мисочку. Беремо. Для чого нам ще потрібно? Крохмаль. Крохмаль, бальзам для волосся. Для волосся і красителі. Так, і фарби. Так. Насипаємо крохмаль в мисочку. Крохмаль. О! Все? Насипай ще. Там весь уже. Ну, ще все трошки. Так. О, хвать. Бери бальзамчик. Вливай трішки, а потім ми пробуємо. Що тут додамо ще. Мабуть, досить. Якщо потім додамо. Насипаємо трішки. Рибника. Я спершу синій добавлю. Ми додамо синій і жовтий. І вийде в нас який? Зелений. Тепер цей. Все досить. І вимішуємо. Обережно. Вулик. Так. Така в нас маса получається зелена. От, дивіться, які в мене руки. А ручки цього разу чистіші. Ага, чистіші. Вмішуємо. Він ліпиться теж. Починає вже ліпитися, так? Так, розміхуємо. Це шрек. Такі в нас получились кінетичні пісочки. Це в нас перший з піском. Цей другий. А цей третій. Перший у нас з пісочком такий не дуже симпатичний вийшов. Але попробуй пожмякати. Він класний. Ліпиться, так? Так, ліпиться. Зараз покажу. Так. Уже от так от ліпиться все. Парам. Такий класний. Зараз пожмякаємо цей. О! Це другий, який ми зробили з соди і з гелю для душу. Цей на другому місці, а цей на першому. Такий класний, голубенький. Цей на третьому, цей на другому, а це на першому. А це третій, який ми зробили з крохмалю. А другий у нас жмякається класно, м'ягенький. Так, м'ягенький. Добре ліпиться. Так, дуже добре ліпиться отак. О, дивіться. Класний другий рецепт, так? Так. Сподобався? Так. Женя назвала його пісочком Ельзи. А це пісочком Шрека. А це пісочок з Шрека. А це зелений. Пісочок дерева. Такий дерев'яного кольору. Так. Да. Класний. Я відмиваюсь. Тепер змякаємо Шрековий. О. Який найкращий? Цей. На першому місці цей, на другому, а цей на третьому. У нас зелений вийшов. На першому місці найкращий рецепт, так? Так. З крохмалю. Сподобались наші кінетичні пісочки? Ставте лайк і підписуйтесь на канал Женя ТВ Шоу. Пока!
Пока!